Росія не має успіхів ані на землі, ані у повітрі. Усі зусилля кинуті на інформаційно-психологічну війну. Про таке заявив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. За його даними, темпи просування ворога суттєво сповільнилися. І там, де й були просування, наступ зупинено. Ті ж, хто має змогу, рухаються малими силами, проводять розвідку і не становлять загрози у тих місцях, які вони відзначають у своїх повідомленнях. Ми, Збройні сили України та інше військове формування Сил оборони України, здійснили не менше, ніж 7 контратак. Тримається героїчно Маріуполь. Більш того, вчора була контратака, знищили танкову колону противника. Тримається зона ОС, де один з повітряно-десантних підрозділів Збройних сил України винищив колону противника. Харків входить в контратаку. Тобто наша армія дуже добре знає, що вона робить. А керівництво країни, відповідно, докладає величезних зусиль для того, щоб залучити Україні якомога ширшу воєнну, дипломатичну, економічну та гуманітарну підтримку. Орієнтовні втрати ворога на ранок 8 березня склали особового складу понад 12 тисяч осіб, танків – 303 одиниці, бойових броньованих машин – 1036 одиниць, артилерійських систем різного калібру – 120 одиниць, реактивних систем залпового вогню – 56 одиниць, засобів ППО – 27, літаків – 48 одиниць, гелікоптерів – 80 одиниць, автомобільної техніки – 474 одиниці, кораблів, катерів 3 одиниці, цистерн з паливно-мастильними матеріалами понад 60 і безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7 одиниць. За перший тиждень роботи координаційного центру Меджлісу евакуйовано більше 500 кримських татар. Про це повідомив голова Фонду національного добробуту Криму Лінур Мамбетов. Координаційний центр складає списки для евакуації. Тоді треба дістатись до Львова. Для цього курсують евакуаційні потяги «Укрзалізниці». Зі Львова автобуси прямують через Румунію, здебільшого до Туреччини. Ми формуємо зарані списки, висилаємо, хто їде у нас в автобусах з їх даними, і їх реєструють на границі. І міграційні офіцери виясняють, у кого є якесь там місце жительства, знайомі, родичі, остановитися. Если у людей никого нет, им остановиться негде, возможности финансов нет, турецкое правительство в рамках гуманитарной помощи предоставляет крышу над головой. В основном это кампусы, это общежития университетов, но условия достаточно неплохие. И я думаю, в любом случае там люди себя будут чувствовать намного безопаснее, чем находясь в подвалах под бомбежкой. Швидко дістати усю необхідну інформацію можна через Telegram-бот. Крим Evacuate Bot простий у використанні та має усю необхідну інформацію, щоб ви могли безпечно евакуюватися самі чи евакуювати своїх близьких, жінок та дітей. Для того, щоб почати роботу з цим ботом, вам треба написати старт. Бот автоматично надасть вам варіанти можливості країн, які, куди ви можете бути евакуовані і що для цього вам потрібно, які вам потрібні документи. Він дуже інформативний та простий, тому не треба буде багато шукати інформації, яку ви можете не знайти. Натискаючись на вибрані поля, ви можете вибрати країну, потім ознайомитися з документами, які потребують для в'їзду цієї країни, та місцем проживання. Якщо вам потрібна інформація чи контакти людей, які знаходяться саме в Україні, ви також можете обрати цю інформацію, і бот вас предоставить контакти для інформації, як в яку країну ви евакуюєтеся. Ще хотів би додати, що якщо ви плануєте евакуацію в Турцію, то ви можете заповнити форму, яка буде вам вислана також у боті, де ви вказуєте своє ім'я, контакти, як з вами можна зв'язатися. І наша команда вас повідомить, коли буде така можливість. Крім Туреччини, допомагають і країни Європейського Союзу. Касательно Чехії, предварительно у нас є підтвердження вже на 300 місць. Перші 40 чоловік групи ми сформували, в початку наступної тижні ми їх відправимо. Там волонтеры нашли места, предоставляют жилье над головой и питание. То есть предварительно Европейский Союз принял решение, что до года все те, кто выезжают с территории Украины, имеют право
жить, находиться на территории Евросоюза и даже работать. Потом, если через год ситуация, обстановка не изменится, это право будет продлено еще на до 2 лет. Росія відмовляється говорити про евакуаційні маршрути на Київщині. Про це заявила віце-прем'єрка Ірина Верещук. Вона наголосила, що є готові шляхи з Ворзеля та Бородянки, де нині критична ситуація. Люди там перебувають без їжі, ліків та води. Пошкоджені комунікації та зв'язок, але будь-яку допомогу блокують російські окупанти. За планом триває евакуація з Ірпеня до Києва. Надано допомогу 3000 людей. Триває виїзд з Сум та з Чернігова окремими групами. А от на шляху евакуації з Маріуполя Росія почала атаку попри домовленості. Якщо обстріли будуть продовжуватись, а також завдадуть шкоди життю і здоров'ю цивільних людей в межах гуманітарного коридору, ми безвідкладно звернемося до міжнародного трибуналу з вимогою притягти до відповідальності осіб, які приймали рішення і не дотримались взятих на себе обіцянок. Ми звертаємось до усіх лідерів вільного світу. Стежте, будь ласка, за ситуацією, яка розгортається на Маріупольському напрямку, де буквально в заручниках опинилося 300 тисяч людей. Президент упевнений, що окупанти свідомо виснажують Маріуполь. Ба більше, там зафіксовано першу смерть від зневоднення. Померла дитина. Маріуполь – мирне і працьовите місто без будь-якої внутрішньої злоби. Його оточили, заблокували спеціально. Виснажують, спеціально катують. Окупанти свідомо відключають зв'язок, свідомо блокують підвезення їжі, постачання води, відключають електрику. Маріуполі вперше за десятки років, вперше, мабуть, з часів вторгнення нацистів, від зневоднення померла дитинка. Кримчан почали карати за нібито дискредитацію російських загарбників в Україні. В окупаційній поліції Криму повідомили про перші адміністративні протоколи. Жителів півострова затримали за одиночні пікети проти вторгнення до України, а також публікації у соцмережах. Сталося це у Ялті, Феодосії та Сімферополі. Житель Ялти отримав штраф 50 тисяч рублів, мешканці Сімферополя оштрафовані на 35 тисяч. Жителя Феодосії оштрафовано на 30 тисяч рублів за пости про злочини російських окупантів в Україні. США та ЄС припинили постачати до Росії долари та євро готівкою, а Боїнг більше не куплятиме в агресора Титан. У Мінцифри опублікували щоденну добірку нових санкцій проти Москви. Apple зупинив роботу реклами в App Store для Росії. Лоукостер Wizz Air призупинив польоти до країни-агресорки. Виробники одягу Levi's та Adidas призупиняють продажі. IT-компанія Андерсен припиняє роботу в РФ. Платформа найкрупнішої біржі фрілансу у світі з пошуку роботи Upwork призупиняє роботу не лише в Росії, а й у Білорусі. Велика четвірка світових аудиторських компаній Ernst & Young, PricewaterhouseCoopers, KPMG та Deloitte виходять із російського ринку. Мережа гіпермаркетів OBI закриває бізнес в РФ. Тим часом Європейський Союз готує ще один пакет санкцій щодо Москви, оскільки Кремль продовжує війну проти України. Нова Зеландія запровадила санкції проти російських політиків, бізнесменів та їхніх родин. Сафарі на Поклонську відкрито. Колишня окупаційна прокурорка Криму Наталія Поклонська приїхала на Херсонщину нібито з гуманітарною місією, але була послана слідом за російським військовим кораблем. Наразі за голову няш-мяш обіцяють 100 тисяч доларів. Ці кошти пообіцяв виплатити бізнесмен Сіяр Куршутов. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Куршутов гарантує гроші тому, хто спіймає і доправить Поклонську до найближчого відділення СБУ. Він заявив, що це не жарт, і попросив передати про це усім, хто хоче заробити.